Вперше за 34 роки у Прип'яті встановили новорічну ялинку. У символічній акції взяли участь колишні жителі цього міста. Дехто з них побував там уперше після аварії на Чорнобильській АЕС. Як прикрашали дерево, бачив Руслан Сміщук. Мертві будинки, мертві корпуси, мертві готелі, кафе та парки розваг. Навкруги ліс, що метр за метром відвойовує колись людський простір. Наша знімальна група у, мабуть, найвідомішому українському місті в світі – мертвому місті. Перед Новим роком і Різдвом тут з'явилася святкова ялинка. Останній раз новорічне дерево встановлювали на цій площі у 85-му. Кожне з цих фото – уламок чийогось щасливого життя. Взагалі, з новорічною ялинкою в Прип'яті пов'язана містична історія, розповідають колишні жителі покинутого міста. Ялинка була висока, велика. От навіть в київській ялинці вона би змогла зробити конкуренцію. Це такого ангелочка привезла, хочу повісити на ялинку. Тому що, ви знаєте, в той рік ялинка падала чи два, чи три рази, я не пам'ятаю. І насправді це було так якось так тривожно, тому що в народі говорили, що це поганий знак. Якщо ялинка падає, значить має трапитись якесь лихо. І була якась тривога. Услід за тривогою квітні 86-го прийшла біда і вигнала людей з їхніх домівок. Деякі з евакуйованих до сьогодні не були у колись рідному місті. Перший раз. Мене зараз шкура, як-то, знаєте, так от обідно, сльози. А років 10, як тільки збиралися друзі, знайомі, то і плакали. Женщини плакали просто. Наскільки був город комфортний, наскільки було все добросовісно. Люди з ностальгією згадують минуле. Бачите, ресторан там розвалюється. Ми там мій день народження справляли, там, де вона курить. Пробувала, вчилась. Не розказуй нас, Україна. А чого? Хай послухайте. А я не хотів. Зараз Чорнобильська зона – це один із найвідоміших туристичних маршрутів країни, яка приносить мільйонні прибутки. Чорнобильський туризм, в принципі, це туризм, який найшвидше росте в Європі. Кожного року він росте на 100-150%. Якщо минулого року це було 72-74 тисячі туристів, цього року вже в нас є 125 тисяч, буде 130 тисяч. Наступного року ми очікуємо 200-250 тисяч туристів. Тому в Асоціації чорнобильських туроператорів сподівається, що Чорнобильську зону визнають об'єктом світової спадщини ЮНЕСКО. Адже час та технологічне навантаження можуть вже за 10 років знищити цю трагічну пам'ятку української історії. Руслан Сміщук, Володимир Дєдов, телеканал «Інтер».